Козелі на Київщині розгорається скандал навколо санаторія «Україна». «Укрпрофоздоровниця» вирішила, що у підпорядкованому її закладі керуватиме не головний лікар, а директор. Хоча такої посади у штатному розписі немає. Понад 200 працівників санаторію про новопризначеного очільника знають лише одне. Раніше ця жінка очолювала сусідній санаторій «Зірка», який доведено до розрухи. У ситуації розбирався Віталій Захаров. У місті, де має панувати спокій, розгоряється скандал. Понад 200 працівників санаторію «Україна» у Ворзелі поблизу Києва оговтуються від новини. За наказом «Укрпрофоздоровниці» з понеділка закладом керує не головний лікар, а директор, хоча такої посади тут немає. Ми крайне недовольні. Нас ніхто не представляв новому руководителю. Ми знаємо свого руководителя, знаємо свій колектив. Нову должность директора зверху головного врача. Якщо він не соглашается с этой должностью, он должен быть уволен. Структура рушится штатная, остается один директор. Водночас головному лікарю, який пропрацював на посаді 13 років, «Укрпрофоздоровниці» не продовжують контракт. Абсолютно рейдерський захват підприємства, пояснень абсолютно ніяких не було. Тобі ж мене на засідання наглядової ради не запросили. Керівник підприємства, тобто Микола Васильович Субота, практично зі мною не спілкувався. А основопризначений директор у санаторії з'явилися в оточенні кремезних чоловіків. Та працівники навідріз відмовилися пускати на робоче місце нового керівника. Не допомогла і міліція. На коментарі директор поскупилася, хоча розповіла, що досвід роботи має. Я не знаю, проти чого виступають люди. У мене два вищих образування, одне медицинське, а друге економічне. 16 років роботи в медицині. Це був санаторій один в Криму і зараз 3 роки санаторій «Зірка». Про досвід директора у санаторії «Зірка» також у Ворзелі працівники оздоровниці добре знають. Кажуть, за час її керування від корпусів залишилися руїни, а землю віддали під забудову. Ось за плакатом будівництво дитячого садка зводять житловий будинок, нарікають місцеві мешканці. Санаторій розпродали. Обіцяли будувати садики. Тут садик плюс постройки. Тому що піднялись місцеві жителі проти. Вони сказали, ми построїмо садик, щоб тільки люди успокоїлися. Нету ні садиків, йдуть многоэтажки. Тож нині медики бояться знищення санаторію «Україна», адже впевнені, що цього разу можновладці, які привели на посаду директора, поклали око на ласі 11 гектарів землі і 7 будівель. Хоча там планують реабілітовувати бійців із зони АТО, а загалом за рік лікують до 3 тисяч людей. Повністю всім доволен тут, і обслуговуванням доволен, і те, що лікарі, персонал відноситься по-доброму. В «Укрпрофоздоровниці» з коментарями зволікають, а тим часом працівники санаторію «Україна» вимагають справедливо призначити керівництво і не допустити знищення унікального закладу. Іде до дерибану. Те, що доля буде нашого санаторію, доля санаторію буде точно така ж, як, скажімо, наших сусідніх. Тобто їх не існує. Кожен клапоть, вони слюна тече. Віталій Захаров, Юрій Іщенко, «Факти ICTV».